Оце це красиво. І що я кажу? Сама більш. Велика? Велика. Велика. Це велика. Найбільша Полтавщина, дерев'яна. Церква Різдва Пресвятої Богородиці. Яка красива, яка. Яка потребує ремонту, а от на ремонт вже скільки їздиться, шукається, неможливо знайти, а тут в селі бачите скільки людей, що це просто нереально фінансово такою силою її відновити. От маю ключі і зайдемо всередину. Це цікаво. Цікаво. Зайдемо і всередину зараз до церкви. Збереглася вона завдяки, мали її теж знищити при комуністах. Але Господь наскільки вправив, оце не раз собі теж задавав питання, що в той час з'явилася людина, яка був просто зберігали пшеницю, отак як склад. Того й церква збереглася іменно тут, а не та й в Лохвиці, правда, завалені, розвалені, що нема. А тут завдяки якійсь мудрій людині, що Господь дав, каже, зробіть склад, і церква збереглася. Знайшло можливість зберегти. Але Господь вправив таку людину. Це двері ще такі. Ух ти! Велична, дуже красива. Як заходиться тут чути, ох, прохолода така свіженька, мабуть, з зими залишилась. Зато літом тут добре, коли о, на сонці, коли на дворі до 30, а тут заходиться і не треба ні кондиціонерів, нічого не треба. Да. І це вона, бачите, зроблена так зрубів, що цвяха ні одного не забито. Ага. От люди наскільки колись вміли зробити, так? Ага. Як вміли зробити? Правда, без цих всіх технологій теперішніх. А це означає, що краще будували. Та в рази краще. І це все з дуба, але врахуйте, скільки тут дуба треба було висушити, ага, щоб збудувати цю церкву. Не так, як тепер, правда, будують будь-яке дерево, а воно потім покрутилося. І все, немає вже будівництва тоді ніякого тут. Так, да, тут дійсно це. А з якого вона року ви не знаєте? Це їй вже більше 120 років. Більше 120 років. Ну, власне, сюди. Я так розумію, косметичний ремонт просто необхідний. Необхідний, але вже можливості багато шукалося. Угу. Деякі обіцяли, зараз не буду казати. Так і той, хто обіцяв. Угу. Тут свого часу, це до мене, як я тут був отець Іван такий служив, він зараз в Сумській єпархії. Угу. То ще до нього тут Степанович, Володимир Степанович Зінчик, угу, він багато теж поміг, що давав був, щоб помалювати. Угу. Помалювати, оте. Це багато був поміг свого часу, це було десь років тому 12 назад, 13, угу, ну десь так. Степанович багато сюди теж вклав. А так більше я не знаю. Так, можливо, десь це є в Лофіці мільйонери, не гривняві, а доларові. Не намагалися звернутися до них. Розумію. Є люди, які пообіцяли навіть, що до того, і що? Пропали.